Центральна дитяча бібліотека презентує артбук, рукотворну книгу «Шмуель Йосеф Агнон і обітовані землі його серця», присвячену нашому краянину, уродженцю міста Бучач, єврейському письменнику Самоїлу Йосифу Агнону. Це його псевдонім. Справжнє ім'я та прізвище письменника – Шмуель Йосеф Халеві Чачкес. Шмуель Йосеф Агнон – видатний письменник ХХ століття, класик єврейської літератури. Йому першому серед народжених в Україні і першому серед тих, які писали івритом та ідишем, присудили Нобелівську премію в галузі літератури 1966 року як громадянину держави Ізраїль. Агнона порівнюють із Сервантесом і Гоголем, Кафкою та Достоєвським. Він талановито змалював історичний і психологічний портрет єврейства, створив світську літературу, сучасницю і сестру релігійної єврейської словесності. Цей великий майстер слова з Галичини все своє довге життя багато розповідав світові про українську землю та наш народ. І леліяв багатовікову спорідненість долі, нерозривні зв'язки євреїв і українців. У артбуці, який ми підготували, в оригінальній формі та з елементами декору представлено біографію та творчий доробок письменника. Галичина – батьківщина і творча колиска Нобелівського лауреата, а Бучач – його родинне місто, яке залишило глибокий слід в житті та творчості видатного єврейського письменника. У цьому світі немає нічого досконалого. Якщо хочете, я вам скажу, трагедія мого життя у тому, що живу не в Шибуші, писав Агнон у романі «Нічний постоялець». Шибуш – так називав письменник місто, в якому народився. Це місто для Агнона було особливим. У його творах Бучач згадується 1790 разів. Тому і перші дві сторінки артбуку представлені у вигляді карти часів початку ХХ століття. Галичина з лівого боку і Палестина та Ізраїль з правого. Саме вони назавжди залишились для Агнона обітованими землями його серця. Своїй освіті майбутній новеліст завдячує головним чином батькові та матері. Батько виховував у сина глибокі релігійні почуття, прищепив на все життя любов до друкованого слова, релігійної літератури зокрема. А матір-прозаїка познайомила хлопчика з німецькою та скандинавською літературами, адже її далеке родинне коріння сягало цих країн. Писати Агнон розпочав навіть за нинішніми мірками досить рано. Ось як він потім згадував про це у своїй нобелівській промові. «П'ятирічним я написав свою першу пісню. Я написав її, сумуючи за батьком». Саме ще дитячі поетичні спроби Шмуеля, Самуїла, які він писав у рідному Бучачі на івриті та ідиш, надруковані у 1903 році. Перше оповідання під назвою «Покинуті дружини», яке було опубліковане уже у Яфі, він підписує псевдонімом Агнон. Пізніше цей псевдонім, що в перекладі з івриту означає «покинутий», стає офіційним прізвищем прозаїк. Сторінки артбуку розповідають про творчий шлях Агнона і справжнє визнання його після виходу книг у США в перекладі англійською мовою. Цьому посприяв відомий у Нью-Йорку видавець та давній друг письменника Залман Шокер. Загалом 85 основних творів Агнона надруковані у перекладах 18 мовами світу. У 1966 році Шмуель Йосеф Агнон разом із німецько-шведською поетесою Нелі Закс удостоєний Нобелівської премії галузі літератури за роман «Весільний балдахін» та «Нічний гість» за глибоко оригінальну майстерну прозу за мотивами життя єврейського народу. В артбуці у невеличкій вкладці представлено промову Шмуеля Агнона на врученні Нобелівської премії. В останні роки життя Агнон став національним кумиром, визнаним літературним класиком.
і в тому, що державною мовою Ізраїлю став іврит, заслуга насамперед Агнона. Про ставлення ізраїльтян до нього свідчить такий факт. Коли в столичному районі Тампільйон, де проживав письменник, велися будівельні роботи, мер Єрусалиму Тедді Коллер наказав поставити табличку із надписом «Дотримуйтесь тиші, Агнон працює». Особливу увагу в артбуці присвячено бучицькому періоду творчості Шмуеля Йосифа Агнона. Адже літературна спадщина його – явище унікальне. Для нас, українців, вона вельми цінна ще й тому, що в ній знайшла відображення єврейсько-українська близькість, реальний і тривалий взаємовплив двох наших культур, а також синівська вірність класика єврейської літератури і Нобелівського лауреата своїй західноукраїнській землі. У артбуці представлено короткі літературні огляди кращих романів Агнона про долю галицьких євреїв удома і розсіяних по світах. Це і у серцевині морів або на морській глибині, гість на одну ніч, проста історія та інші. Особливу увагу ми приділили творам Шмуеля Агнона, які переклали саме тернополяни – Юрій Ковальков та Петро Бубній. Це оповідання «Світло Тори», «Довбушева Бартка», а от оповідання «Із недруга в товариша» озвучено нами в медіалабораторії Палацу культури «Березіль» і представлено у вигляді диску. Ілюстрації до цього оповідання, які є на першій та останній сторінках артбуку, створені молодою тернопільською художницею Мар'яною Дячинською. Увіковічненню пам'яті видатного земляка на Тернопіллі присвячені останні сторінки артбуку. До речі, у 2021 році вийде марка, присвячена Шмуелю Йосифу Агнону як в Україні, так і в Ізраїлі. Вона приурочується до 30-річчя встановлення дипломатичних відносин між нашими державами. Оригінальний і вагомий творчий доробок письменника, який сягає 16 томів, поволі приходить і до українського читача на обітовану землю його серця. Душа Агнона світить яскраво й далеко. Таїна невичерпної художньої сили Агнона розкривається в його творах мудрих і дотеплих, сумних і веселих, як саме